шановні телеглядачі, інформаційний вечір на обласному телебаченні Галичина продовжується. Я представляю нашого гостя Юрій Дерев'янко, народний депутат України. Цілий вечір і гостем нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Юрію, ну, безперечно, головною подією минулого року і початку цього це було ухвалення Верховною Радою бюджету на 2015 рік. Ви були серед тих, хто не голосував, різко засудив цей бюджет. Чому? Поясніть. Чи наші телеглядачі, напевно, не зовсім зрозуміли, що саме ухвалила Верховна Рада тоді напередодні свят? Ви знаєте, я думаю, що не тільки телеглядачі не зрозуміли, а й 99% депутатів народних, які були в залі, не зрозуміли, за що вони голосували. Фактично, вони голосували за чистий аркуш паперу, на якому було написано заголовком «Державний бюджет України», і всі поставили під тим свій підпис. Не всі, а 233 депутати, які проголосували «за». Це означає, що вони дали право підписати, не підписати, а написати 3-4 особам, будь-який текст всередині цього закону. Хто ці особи? Це є Мінфін, це є уряд, і це підпис має ще стояти голови бюджетного комітету. І якщо б ми голосували за таку постановку питання, що Верховна Рада делегує їм написати закон про бюджет, то це було б зрозуміло. Але насправді ми голосували за бюджет, якого ніхто не бачив. І більше того, всі ті поправки, які звучали з голосу від прем'єр-міністра, які ми уточнювали під час цього обговорення, ми передбачали, що велика ймовірність, що вони не будуть враховані. А зараз ми це можемо точно стверджувати. Тому що багато важливих правок, які навіть звучали, і вони сьогодні не є в тексті закону. Це 100% порушення і кримінального кодексу, і будь-якого іншого законодавства, коли мова йде про фальсифікацію фактично закону. Але я хочу сказати, що Верховна Рада має приймати закони, а не бути статистами, коли мова йде про такі важливі закони, як головний фінансовий документ на наступний рік, за яким буде жити вся країна. Тому я не голосував за цей закон про бюджет, тому що фактично не були в залі, це перше. Друге, ми, політична партія «Воля», як депутати від політичної партії «Воля» у парламенті, ми вимагали, щоб основне навантаження фінансове на цей рік лягало не на звичайних людей, не на середній і малий бізнес, а на тих людей, які заможньо живуть, на тих людей, які називаються олігархами, тих людей, які сьогодні мають преференції законодавчо закріплені для того, щоб не сплачувати податки. Ми вимагали кілька речей важливих. Перше, це щоб всі експортери і імпортери, великі підприємства, які експортують руду, нафту, зерно, металургію, щоб вони сплачували реальні податки і щоб база оподаткування вимірювалася від тих реальних ринкових цін, які формуються на світових міжнародних біржах. Це перше, що ми вимагали. Друге, ми вимагали, щоб всі державні підприємства, які сьогодні здійснюють закупівлі, здійснювали їх по тендерах. Сьогодні цього немає, Янукович прибрав для того, щоб розкрадати краще державні кошти. І до цього часу новий уряд не спромігся це реалізувати. І нашу пропозицію, що найгірше, так само не підтримали. Третє, ми вимагали, щоб підвищити рентні платежі на нафту, газ, руди і все інше. Хочу сказати, що з слів ця пропозиція була підтримана. Подивимося, що там, які цифри у нас зрештою з'являться. Але якщо ми говоримо про перші оці два пункти, перші, які я назвав, то перший пункт дає 10 мільярдів гривень бюджет, але, на превеликий жаль, він не спрацював, тому що в тексті закону ми цього не бачимо, в стенограмі ми це бачимо, що це звучало, а насправді це буде все відбуватися в керованому ручному режимі. Тобто уряд буде призначати біржі, які будуть, ціни яких будуть братися для порівняння, а ці біржі не будуть міжнародними і не будуть, відповідно, світовими, так як ми це вимагали, щоб це чітко було прописано в законі. Я вважаю, що це неприпустимо. Якщо ми дивимося на іншу частину нашого бюджету і тих законів, які ми ухвалювали до бюджету, то ці всі закони спрямовані на те, щоб або навантажити органи місцевого самоврядування тими платежами, які раніше з державного бюджету здійснювались, або взагалі їх не виплачувати. Мова йде про те, щоб не виплачувати кошти тим людям, які живуть в сільській місцевості, викладачам, бібліотекарям, на під'їзд дітей. Тобто це все перекладено на місцеві бюджети. Мова йде про те, що держава сьогодні не гарантує безкоштовні підручники для всіх, а тільки гарантує безкоштовні підручники для навчання у школах, тільки для дітей-сиріт, для дітей малозабезпечених, для дітей-інвалідів. Мова йде про низку таких інших в лапках покращень, які, на думку розробників бюджету, є правильними.
Мало того, коли ми говоримо про те, чи дійсно навантаження лягає на найбагатших, чи дійсно навантаження лягає на тих, хто сьогодні є власником розкішних речей, то давайте проаналізуємо. Ми маємо оподатковувати зараз квартири від 60 метрів квадратних і будинки від 120 метрів квадратних. В середньому 2-3-кімнатна квартира, вона має десь там 70-80 до 100 метрів. Це означає, що ці всі люди вже сьогодні мають, так вважається, що мають вже розкішну нерухомість, і вони так само повинні сплачувати податок. І розмір цього податку буде встановлюватись міськими місцевими радами. І це означає, що вони або повинні навантажувати, я думаю, далеко не заможних людей додатковими податками для того, щоб зібрати в дохідну частину бюджету кошти, або не навантажувати їх, відповідно, не мати цих грошей для того, щоб здійснювати виплати на проїзд учням, на проїзд, на харчування дітей в школі, на оплату інших тих так званих навіть не пільг, а соціальних виплат, які раніше були захищеними статтями і виплачувалися з державного бюджету. Саме тому, що цей бюджет сьогодні є зовсім має іншу спрямованість, і він сьогодні більше, я би так сказав, відповідає інтересам тих великих фінансистів, тих великих власників, олігархів, які сьогодні привели в парламент велику кількість фракцій, які сформували більшість. Саме їхнім інтересам відповідає цей бюджет. Набагато більше, чим цей бюджет відповідає інтересам тих людей, які фактично голосували і формували сьогодні Верховну Раду. Це є наслідком того, що Верховна Рада була сформована за старими правилами, за старим принципом, за закритими партійними списками. І це означає, що ми пожинаємо ті плоди, які, власне, ми маємо після виборів до парламенту. Тому я вважаю, що нам треба до 15 лютого, якщо найменше, всім уважно передивитися той бюджет, який голосували в темну, яким писали взагалі не депутати і навіть без участі депутатів, і внести відповідні зміни. Інакше ми будемо мати дуже викривлений так званий фінансовий рік з дуже викривленим навантаженням не на ті прошарки населення, не на той бізнес, який взагалі декларувався публічно. Мало того, я хочу сказати, що цей бюджет не є бюджет децентралізації. Ніякої децентралізації в цьому бюджеті немає. І свідченням цього є навіть те, що от ми сьогодні розглядали... Так, сьогодні була сесія обласної ради, і сьогодні ухвалювали бюджет на Прикарпатті на цей рік. Ви були серед присутніх, ви виступали. Ваші враження, як буде виживати Прикарпаття наступного, тобто цього року вже? Бюджет обласний, він формується на підставі тих показників, які Мінфін надсилає до фінансового управління обласної державної адміністрації. Якщо у нас недолугий державний бюджет, то, звичайно, що нічого доброго в обласному бюджеті ми не можемо мати. Формально його не можна було не підтримати. Чому? Тому що щонайменше ті самі кошти, які були в минулому році, по деяких статтях декілька, чуть-чуть більше, в гривнях, хочу підкреслити, вони передбачені цим бюджетом. Але якщо ми говоримо, чи в цьому бюджеті є децентралізація, звісно, ні. Тому що децентралізація передбачає те, що кошти збираються по основних податках на місцях, і місцеві громади можуть цими коштами розпоряджатися і забезпечувати повну життєдіяльність і життєздатність громади розвиватися. Ми в цьому бюджеті маємо на бюджет розвитку 2,5 мільйони гривень, в минулому мали 4. По деяких галузях, там освіта, охорона здоров'я, буде добре, якщо збережуться ті самі параметри на так звані статті по розвитку, по якомусь покращенню матеріально-технічної бази, чим були в минулому році. Якщо ми говоримо про зарплати, про всі інші видатки, то ви знаєте, що на цей рік вони всі заморожені до 1 грудня 2015 року, і рівень заробітних плат і всіх інших виплат, він заморожений повністю. Якщо ми говоримо про ті надбавки, які стосуються за вчений ступінь, чи викладачам, чи лікарям, то так само ці надбавки скасовані або можуть бути виплачені в разі, якщо органи місцевого самоврядування мають в бюджеті місцевому гроші і зможуть їх виплатити. А звідки їх взяти, якщо ми сьогодні маємо фактично ту саму структуру формування бюджету? Тобто, що я хочу сказати? Що цей бюджет не відповідає тим задекларованим гаслам щодо децентралізації, тому що якщо немає фінансової децентралізації, то жодної іншої децентралізації бути не може. Я вже взагалі жахом сприймаю і дивлюсь на ті села, які знаходяться в гірській місцевості, тому що
фактично всі доходи, які формували бюджет, звідти забрані на рівень району. І треба буде негайно вносити якісь зміни для того, щоб сільські населені пункти якимось чином могли вижити. Тому що землі, як такої, в гірських населених пунктах немає. От, і мається нова сільськогосподарської чи іншої, з якої ми могли б отримувати дохідну частину бюджету. Тому це взагалі окреме питання. Це все є наслідком того, що бюджет приймається наспіх, замість того, щоб деякі депутати, навіть з наших фракцій, ті, які сьогодні входять в коаліцію, мали би залишитися на день, на два в Києві, а не летіти кудись на курорт і наспіх приймати бюджет. Я вважаю, що обласна рада і зараз так само голови сільські, селищні, особливо у гірських населених пунктах, треба, щоб вони дуже уважно проаналізували всі ті новації, які тільки зараз стоять як диво при кожній наступній публікації. От, і щоб ми до 15 лютого, так було обіцяно урядом, щоб ми могли внести зміни і правки в той бюджет, який ми сьогодні маємо. Тобто, фактично, жодного з антиолігархічних, якщо так сказати, законів не було ухвалено і не планується ухвалювати. Адже тут... Ви знаєте, все це залежить від того, як це оцінювати. Тут дуже важливо, щоб ми не підмінювали поняття і не говорили про те, що, наприклад, ми підняли там платежі по ренті. Так? Добре, ми підняли платежі по ренті, це прекрасно. Це один із перших кроків. Але коли ми говоримо про те, чи ті олігархи платять повноцінно податки, а в основному це їхні підприємства всі експортоорієнтовані, то ні, не платять. І від того, що ми дуже багато про це говоримо, а не ухвалили відповідний закон, і ми наполягали, щоб саме в такій редакції він був ухвалений, яку ми казали, про світові біржі, про міжнародні біржі, щоб ціни ми брали. Ну, самі подумайте, як ми можемо формувати ринкову ціну, чи порівнювати ціну олігарха на продаж своєї продукції на експорт з якоюсь київською там універсальною біржею, чи там українською якоюсь універсальною біржею, чи товарною біржею, коли всі світові ціни формуються на світових біржах. Це при тому, що продукція продається або в Китаї, або в Індію, або в Європу, або в Америку, тобто по ринкових цінах. Але щоб ви розуміли, сьогодні Янукович зробив закон, по якому до 1 січня 2018 року у них ця пільга існувала, а уряд запропонував це просто зробити в ручному керуванні. Уряд сам буде визначати ту біржу, яку є, але чітко не пише, що це міжнародно. Я вважаю, що якщо ми будемо отак поводити себе з такими важливими документами, то ми не можемо тоді сподіватися, що ці 10 мільярдів нам прийдуть в бюджет. І тому на ваше запитання, чи він є антиолігархічний, цей проект бюджету? Ні, він є зовсім антиолігархічний. Є якісь певні речі, які дійсно їх зачепили, але дуже багато великих речей, в тому числі закон про трансферне ціноутворення, яке фактично їх не сильно зараз зачепило. Коли ми говоримо про можливість розкрадання бюджету, і в тому числі, щоб ви розуміли, олігархи так само мають вплив на формування всіх керівників державних підприємств, на всі ті галузі, які сьогодні ще є в державній власності. Ну, у мене питання, чому в цьому пакеті першочерговому у нас немає закону про державні закупівлі, щоб були тендери? Чому? Тому що комусь вигідно сьогодні далі продовжувати безконтрольно здійснювати закупівлі без контролю громадськості, без конкурсу, без конкуренції. Тому я вважаю, що він тоді буде антиолігархічний, коли ці всі важливі способи фактично вимивання коштів, державних коштів і бюджетних коштів, так само всі ці можливості не сплати податків надзвичайно величезними підприємствами, олігархами, будуть закриті. Тоді ми будемо вважати, що він і антиолігархічний. До того часу, поки ми, не маючи з цих джерел надходжень, перекладаємо це все на звичайних людей, ну... Вибачте, але я думаю, що він поки що не дуже антиолігархічний. Якщо олігархами називати людей, які мають будинок 120 метрів квадратних або квартиру більше як 60 метрів квадратних, то це трошки перебільшення. Я розумію, що треба плавно переходити нам до оподаткування всіх інших доходів, пасивних доходів в тому числі. От. Але чому ми не можемо запропонувати, що оподатковується квартира не від 60 метрів, наприклад, а від 100 чи від 150 метрів, але не по 24 гривні за метр квадратний, а по 200 гривень. Ну, ті люди, які мають великі статки, які мали можливості побудувати такі великі будинки, можуть їх і утримувати. От, тому тут треба трошки зміщувати акценти. Ми тепер розуміємо, що в нашій країні дуже багато багатих людей, як виявляється. Ну, принаймні, хто має квартиру більше 10 метрів, вже вважається нас багато людиною. Як щодо боротьби з корупцією? Теж багато говориться про створення антикорупційного бюро, про пакет законів. Наскільки, на вашу думку, є перспективи їх ухвалення і наскільки вони будуть дієвими в цих умовах, навіть в умовах цього бюджету?
Ви знаєте, ми ухвалили рішення про формування комісії, яка має зараз президенту запропонувати ту кандидатуру чи тих кандидатур, які будуть розглядатися президентом на призначення на голову антикорупційного бюро. Ми, на превеликий жаль, не встигли, знову ж таки, ухвалити зміни до нашого закону про антикорупційне бюро, відповідно до заробітних плат співробітників антикорупційного бюро. Хочу телеглядачам сказати про те, що це той орган, який займається розслідуванням і справами серед найвищих чиновників. Це перша, третя категорія. Це міністри, заступників міністрів і таке інше. Дуже негативно те, що ми фактично підпорядкували законом про РНБО, антикорупційне бюро сьогодні Раді національної безпеки і оборони. Це, власне, той пункт, завдяки якому чи в зв'язку з яким ми не голосували за закон про РНБО, хоча в законі дуже багато було слушних речей, але неможливо боротися з корупцією в тому випадку, якщо цей незалежний орган, який мав би бути за Конституцією незалежним, буде комусь підпорядкований. Якщо ми говоримо про першу-третю категорію, то це якраз всі міністри, це якраз всі ті люди, які приймають найважливіші рішення, і цей орган має бути дійсно незалежний і зафіксований законом. Зараз він попадає під контроль і координацію дій Ради національної безпеки і оборони. Я вважаю, що це є велика помилка, тому що сподіватися, що при тій системі, яку ми сьогодні маємо, не знайдуться люди, які так чи інакше будуть впливати на цей орган, ну, дуже складно, тобто не бути впевнений в цьому. Але я все-таки сподіваюся, що ця комісія, яку ми вже доформували, ви знаєте, там 3 чоловіки від президента, 3 людини від Кабміну, 3 людини від Верховної Ради, вони запропонують якусь правильну кандидатуру. На мій погляд, було б дуже добре, якщо б ця кандидатура була, наприклад, там громадянином навіть якоїсь іншої країни, ну, з тим, хто мав би бажання стати громадянином України, щоб він не мав тих зв'язків ні кумівських, ні якихось корупційних, ні ділових в українських колах, тим більше у вищих щаблях влади, для того, щоб дійсно цей орган міг демонструвати поступ вперед. Корупція – це номер один сьогодні питання, яке не тільки впливає на недоотримання коштів бюджету, а яке взагалі деморалізує все суспільство. Тому що ми хотіли, щоб у нас система змінилася. І той бюджет, і той спосіб, який приймався бюджет у Верховній Раді, в новій Верховній Раді, хочу підкреслити, де більше як 320 депутатів народних, фактично демократичні, патріотичні народні депутати, говорить про те, що стара система ще має величезну силу. І мені дуже прикро, що нові політичні сили, в тому числі деякі представники з фракції «Самопоміч», ви знаєте, 10 людей проголосувало, мені дуже прикро, що завдяки їх голосам ця стара ганебна традиція, коли Верховна Рада може бути через коліно переломана, так як це робив постійно Янукович, ця стара традиція повторилася саме у нас в новому скликанні. Це дуже небезпечний сигнал. Я хочу сказати, що порядок починається в країні тоді, коли він є в Верховній Раді, і коли поняття парламентаризму, воно абсолютно чітко гарантоване, забезпечене і працює. Незважаючи на те, в кого там є якісь бажання поїхати на курорт, на наступний день чи не поїхати. Але найцинічніше є ще те, що коли ми говоримо про необхідність ухвалення таких складних законів, і в тому числі про необхідність підтримки наших військових, нашого військово-промислового комплексу, нашої оборони і безпеки, а ви знаєте, більше як 90 мільярдів ми на це виділяємо, і це, безумовно, всі підтримують. Найціннішим є те, що всі говорять про те, що треба це робити негайно, от, а самі не хочуть навіть залишитися на день, на два для того, щоб ретельно вичитати документ і зробити його не гіршим. От. А чому я говорю про те, що зробити його не гіршим, а кращим? Тому що, на превеликий жаль, це торкнеться через місяць, через два практично кожну третю сім'ю. От, і ми будемо вже відчувати на собі, що це таке. Що таке ухвалювати закони в стилі Януковича. Тому ми всі прийшли в Верховну Раду для того, щоб систему цю змінювати. Ми хочемо, щоб народні депутати, які знову обрані, їх дуже багато, вони так само демонстрували новий підхід в політиці і взагалі нову якість політики. От, і ми вважаємо, що якщо ми будемо допускати такі випадки такого нехтування взагалі закону і нехтування взагалі принципів парламентаризму, то ми нічим не будемо відрізнятися від всіх тих скликань, які були до цього часу. Але якщо ми йдемо по шляху європейському, якщо ми йдемо по шляху демократичному, то нам треба робити тільки
правильні речі і тільки робити в правильний спосіб. Зараз парламент на канікулах. Коли планується відновлення його роботи і які документи вважаєте потрібно ухвалити першочергово от зараз, під час цієї сесії, яка розпочнеться? Ну, 13 числа починається сесія. От, я вважаю, що тема бюджету буде продовжена. Я вважаю, що ми будемо вимагати далі те саме, що я вже сказав, це зміни до закону про антикорупційне бюро, ми будемо вимагати зміни до закону про державні закупівлі, ми будемо вимагати зміни про закону про трансфертне ціноутворення, щоб дійсно реально наповнювати бюджет. Ми будемо пропонувати знайти рішення і з тої ситуації, яка склалася, що за 3 роки останні близько 8 обленерго, близько 16 облгазів і Укртелеком, і інші стратегічні підприємства було приватизовано абсолютно за копійки. Це сім'єю Януковича і тими, хто їх обслуговував. І ми вважаємо, що це ще додаткове одне джерело, фактично наповнення бюджету. Генеральна прокуратура повинна провести ретельну перевірку всіх тих фактів приватизації, які були. От, і я вважаю, що це ще один із тих резервів, які держава Україна сьогодні повинна використати. В тому числі є ідея приватизовувати величезну кількість підприємств цього року. Виключно ці підприємства повинні приватизовуватись і продаватись, виставлятись на міжнародні фондові біржі, де кількість інвесторів є не 1, 2, 3 чи 4, 5, чи як на пальцях наших двох рук в Україні, а де такими інвесторами теоретично може бути увесь світ. Це більше як 800-900 реальних тисяч реальних інвесторів. І якщо ми будемо наполягати на такий прозорий спосіб приватизації, продаючи маленькі пакети акцій для початку, і найголовніше – прозорість роботи компаній, ті, які продаються, то, повірте, ми будемо мати добрий результат. І ми будемо так само вимагати те, щоб всі монопольні підприємства, які сьогодні в Україні існують, вони працювали абсолютно прозоро, щоб кожен з нас розумів, навіть немає значення, це монопольне підприємство загальнодержавне чи комунальне, яка зарплата у керівника підприємства, яка зарплата у бухгалтера, куди йдуть всі видатки, для того, щоб ми чітко розуміли, в який спосіб формується собівартість тієї чи іншої послуги, чи водоканалу, чи там міськгазу, чи будь-якого іншого державного підприємства, чи будь-якого іншого монополіста. Тому що всі основні грошові потоки концентруються в енергетиці, концентруються в монополіях. І для того, щоб у нас тут був лад, нам треба прозорість. Наш ефір вже майже добігає кінця. Хочеться закінчити його чимось позитивним, світлим. Все ж таки ми спілкуємося напередодні Різдва. Чи ви будете на Прикарпатті святкувати, чи будете працювати, і чого ви хотіли побажати нашим телеглядачам? Так, звичайно, я буду в колі родини, ми будемо разом з батьками, як завжди, на Різдво. І я хочу побажати нашим телеглядачам напередодні Різдва і в ці різдвяні свята, щоб, ну, перш за все, всі були здорові, щоб у нас був мир, щоб Божа ласка була присутня усі в кожній родині, у кожній сім'ї, у кожній домівці, щоб ми ніколи не розчаровувались, незважаючи на ті негаразди, які навіть зараз десь в нас проявляються. Це точно мене. Ми є дуже сильні, ми це довели в минулому році. Бог точно з нами, і ми будемо молити і просити Бога, щоб у нас на Україні був мир, спокій і добро в кожній домівці. Тому всім я цього бажаю. З Новим роком, з Різдвом Христовим, смачної куті і смачної цвінкої коляди. Дякую вам за розмову. Юрій Дерев'янко, народний депутат України, був гостем нашої студії. Сподіваємося побачити вас після свят ще у нас. Дякую.